морози, сонце день чудовий. Втім, не для подорожніх. Через снігові замети дістатися кудись вкрай складно. Хоч на волинських дорогах постійно працює снігоприбиральна техніка, місцеві шляхи досі заблоковані. Це дорога села Шклінь Луцького району до Торчина. Видно сліди розчищувальної техніки, втім водіям це не допомагає. Доїхати до населеного пункту неможливо. Ці молоді люди в нагальних справах їдуть в сусіднє село Жуківець. Здолали кілька кілометрів, тепер, кажуть, мусять чекати, доки з кучугурами впорається грейдер. Трохи їдемо, трохи пхаємо. Вон чув, я в багажнику. Нелегко в таких умовах і кермувальникам спецтехніки. Вже другий тиждень, розповідають, фактично живуть у кабінках. Сплять по кілька годин, перекушують на ходу. Балакати їм ніколи, та про роботу відгукуються з іронією. Мені нормально. Вам нормально? Так, я на державу не працюю. У селах на сніговий полон особливо не нарікають. Кажуть, іншої ради нема, як давати раду собі, худобі та всій господарці. Сила мусить виживати. Як не буде села, не буде і города. Пущі кожен день машини ходять і посипають дорогу. Мешканці Городищенської громади стверджують, що пробитися крізь сніги таки можуть. Розчищають і силами громади, і силами бізнесу. Дефіциту продуктів немає. На території два магазини, є ларьок, постійно хліб довозиться, я цікавлюся. У відомстві місцевих доріг стверджують, позбутися переметів заважає рвучкий вітер. Деякі напрямки і досі заблоковані. Ефективні у боротьбі з кількаметровими кучугурами лише важкі навантажувачі та роторні снігоочищувачі. Їх небагато. Сьогодні немає проблем з доїздом до населених пунктів лише у північній частині Волині. Ситуація по південній частині області значно критичніша. В першу чергу це Луцький район, Горохівський, Локачинський, Іваничівський, частково Володимир-Волинський, частково попав під негоду Ружичинський район, Ківерцівський і навіть частково Маневицький район. І, в принципі, і Ковальський теж. Наразі, розповідає посадовець, у Луцькому районі без доїзду залишається 7 населених пунктів, по 6 заблокованих сіл – у Горохівському, Локачинському та Іваничівському районах. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.